продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся вечір пам'яті, присвячений 50-річчю від дня народження українського музиканта-композитора Андрія Кузьменка, відомого під псевдонімом Кузьма Скрябін. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Цю пісню Кузьми «Сам собі країна» підготувала студентка Анастасія Якименко на вечір пам'яті. Ця пісня, здається, найпатріотичніша в його творчості. Вона дуже такий текст, він наче і не дуже глибокий, але він показує увесь сенс нашої молоді. Кузьма – це для мене велика людина, як для мене це український композитор, співак, шоумен, який зробив великий вклад в українську музику, який зробив багато чого для українського народу. Мені здається, українська музика не існувала б без Кузьми. Окрім пісень самого Кузьми Скрябіна, на вечорі пролунали й авторські твори, написані на його честь. На захід прийшли миколаївці різного віку. Вік у мене, ви вже бачите, що не дуже молодий, але не дивлячись на це, я дуже люблю творчість Кузьми. Завжди слідкувала і сумувала, коли його не стало. Я його поважаю як людину. Мені дуже подобаються його пісні, його відкритість. До 50-річчя від дня народження музиканта співробітники бібліотеки презентували тематичну виставку творів із архівів закладу. Перша книга «Я, Побєда і Берлін». Це цікава дуже його книга, де вміщена його розповідь про те, як він подорожував зі своїм другом на автомобілі «Побєда» до Берліна, а також вміщені його тексти, його пісень. І також наступна його книга – це як він подорожував на Шпіцбенген. І дуже книга була б цікава шанувальникам і навіть тим, хто й не знає Кузьму Скрябіна, його творчість, бо читається дуже легко, дуже багато гумору, дуже цікаво ми сприймаємо наше життя. І мені здається, все те, що Кузьма, можливо, так би мовити, заповідав нам, тобто відноситися до нашого життя, завжди бути оптимістом, це можна знайти в його книжках. Дівчина просиша, вся твоя любов, то є чиста культура, вся знає, я його стежа. Тобі одно тобі, то замовляє завсяки злити. Прости, Кузьма, я не казав тобі, ти був серед найкращих, посудив. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Більше новин чекайте у наступному випуску о 8:30. А ведуча нового дня Інна Савіцька підготувала для вас багато цікавинок, аби зробити ранок п'ятниці особливим.